Харчоблок у школі номер 1, який закрила санстанція, поновить свою роботу сьогодні. У Миколаєві звільнено начальника управління транспортного комплексу. Вулицю Адміральську сьогодні перекриють. Новини на телеканалі «Миколаїв». У студії працює Валентина Гурова. Вітаю! Роботу харчоблоку у Миколаївській школі номер 1 імені Олега Ольжича відновлять вже сьогодні. Сьогодні харчоблок перевірили співробітники управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства і зробили висновок. Сьогодні дивилися, що зроблено. Заходи, пропозиції, в основному, щоб діти могли харчуватися. Ну, пропозиції виконані. Яке ваше заключення? Ну, діти можуть харчуватися. Є умови для організації гарячого харчування учнів сьогодні. А коли відкриється харчоблок? Ну, завтрашнього дня мають всі умови, щоб харчуватися. Після того, як батьки учнів оприлюднили інформацію про стан їдальні навчального закладу, санстанція закрила харчоблок. У адміністрації школи був час на виконання всіх приписів санітарної служби. Вчителями школи разом з батьками і разом з працівниками КОПу було зроблено генеральне прибирання повністю всього харчоблоку, вимиті всі стіни, ви бачите, вони вже зараз нормального кольору, вже немає на них жиру, нічого абсолютно. Тепер повністю функціонують дві плити, повністю функціонує шафа для випічки. Далі, що ще було встановлено? Ще один бойлер, щоб подавалася гаряча вода для миття овочів, фруктів. І ось ще він виходить сюди для м'ясних продуктів. Ремонт у школі та безпосередньо на харчоблоці заплановано на 2019 рік. Тоді ж замінять і кухонні прилади. Санстанція підписала дозвіл на відкриття їдальні. Працюватиме вона з 9 жовтня. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич підписав заяву про звільнення начальника управління транспортного комплексу зв'язку та телекомунікації Олега Манушевича. Про це мер повідомив у понеділок на прес-конференції. Сфера пасажирських перевозок дійсно у нас є одною з проблемних. Наверное, найбільш проблемний. Сфера пасажирських перевезень у нас є дійсно однією з проблемних. Напевно, найбільш проблемних сьогодні в місті Миколаїв. Після сфери житлово-комунального господарства, напевно, все-таки друга. І завдання, яке я залишив Олегу Леонідовичу, терміни, пов'язані з завданнями, напевно, не завжди були реалізовані ним. І я не завжди розумів причини, через які він не міг реалізувати ці завдання. Напевно, йому некомфортно працювати зі мною як з керівником своїм. І крім того, Олег Леонідович живе в Києві. Його сім'я знаходиться в Києві. Як і іншим людям, які працювали в нашому місті, йому не зовсім комфортно працювати в Миколаєві чисто фізично, розуміючи, що його сім'я перебуває в іншому місті. З нагоди Дня захисника України у Миколаєві тричі перекриють вулицю Адміральську для проведення репетицій і святкування. Про це під час апаратної наради повідомив віце-мер Юрій Андрієнко. Він повідомив, що тимчасово вулиця стане пішоходною від Декабристів до Шнеєрсона. Вулицю перекриватимуть сьогодні, 9 жовтня, та 11 жовтня з 8:30 до 13:30 для репетицій параду. В день самого святкування, 14 жовтня, вулицю перекриють на весь день. Для городян влаштують концерт на Інгульському спуску. Це була остання інформація випуску. Я передаю слово у студію «Нового дня» своїм колегам Ірині Федоровській та Тетяні Макушевій.